Податківці у своєму новому роз'ясненні дозволили ФОПам користуватися іноземними рахунками типу Payoneer, Revolut, Wise, Zencom і так далі. У ролику детально обговоримо нове роз'яснення податківців та поділюся з вами лайфхаками і деякими практичними нюансами. Тому додивляйтесь до кінця, впевнений, буде корисно. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Давайте почнемо з того, а як було до цього. Є офіційна позиція податкової, яка позначена як дійсна до 11 січня 2024 року, в якій говориться, що кошти, отримані на рахунок Revolut, Wise та інших аналогів, не включаються в дохід ФОП. Тобто, чисто технічно, ФОП не міг платити податок з доходу в іноземних рахунках, і податківці давили на те, що цей дохід фізособа має декларувати за ставкою податку 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. В цілому, ця позиція була в певній мірі логічна, враховуючи статтю 69 Податкового кодексу, яка говорить, що підприємці зобов'язані повідомляти про свій підприємницький статус при відкритті рахунку в банку, і після цього банк робить повідомлення в податкову про те, що підприємець відкриває рахунки, і по рахунках можна було працювати тільки після того, коли податкова взяла рахунок на облік. Далі ми всі добре знаємо, ці рахунки відображаються в електронному кабінеті платника податків, і по них можна платити податок як ФОП-спрощенець за пільговою ставкою податку. Очевидно, що іноземні банки та платіжні системи не повідомляють українську податкову про відкриття рахунку у них в системі, і навряд чи їм якесь діло є до української податкової. З Revolut'ом та Wise'ом через це дійсно були проблеми та ризики у декларуванні таких коштів, бо получається, якщо просто вписати кошти в декларацію з Revolut'у чи Wise'у, податкова попросить виписку. Якщо ви цю виписку надасте, податкова побачить, що це саме іноземні доходи, та нараховує податок 18 ПДФО та 1,5% військовий збір на весь цей дохід. Якщо виписку не дасте, будуть вважати, що ви задекларували готівку і оштрафують за відсутність касового апарату. До речі, до 1 жовтня 2023 року цим лайфхаком стосовно касового апарату користувалися багато підприємців і декларували такі платежі просто нібито готівка без каси. Поки дозволяв закон працювати без РРО, то це було можливо. З 1 жовтня 2023 року, звичайно, так робити вже не можна. З Payoneer'ом все було значно простіше, бо він в банк надсилає кошти з призначенням платежу як оплата за послуги чи IT-послуги, і підприємці банально та просто позиціонували це на перевірках, що їм Payoneer платив як їх клієнт, і вони спокійно з цього платили податок. До речі, це працювало із виплатою роялті від стоків, а також іншими платежами, які так просто отримати як єдиник було неможливо. Тепер ситуація кардинально помінялася, і я б сказав навіть в кращу сторону. Податківці кажуть, що у разі отримання коштів на іноземні платіжні системи, знову ж таки типу Wise, Payoneer, Revolut і аналогів, ви їх можете оподаткувати як єдиник. Але ставлять умову, ви повинні ці кошти до кінця кожного року вивести на рахунок в Україні, на рахунок ФОПа. І ця вимога, до речі, досить логічна, щоб вони бачили на обліку ті рахунки, на які ви зараховуєте кошти. Якщо ж не зможете вивести на рахунок ФОП в Україні до кінця року, тільки тоді оподатковуєте ці доходи за ставкою як фізична особа 18% ПДФО та 1,5% військовий збір. Тобто, тепер згідно поточної картини, ви сміло можете кошти з Wise, Revolut та Payoneer закидати собі на рахунок і не боятися перевірки, оскільки є публічне адекватне роз'яснення податківців на цю тему. І переказ від самого себе буде теж виглядати на свої рахунки нормально. Проте ви не можете просто здекларувати кошти на Wise, Revolut і залишити їх там, таким чином намагаючись зекономити на курсовій різниці. На жаль, досі їх обов'язково заводити саме в Україну, але тут є теж певні хитрощі із тим, а як податково може перевіряти ваші залишки, про що трішки детальніше ми обговоримо пізніше в ролику. Також, враховуючи поточну конструкцію, вам навряд чи прозоро, адекватно вдасться просто отримані кошти на Wise або умовний Revolut переказати на Interactive Brokers і не переказувати їх в Україну. Бо ви зобов'язані в першу чергу завести в Україну гроші, оподаткувати їх тут і тільки тоді відправляти згідно цього роз'яснення на Interactive Brokers. І, на жаль, на цьому буде серйозна втрата комісії. Давайте поговоримо серію інших проблемних питань, які виникають у зв'язку із декларуванням іноземної валюти. По якому курсу декларувати отриману валюту? Стаття 292.5 Податкового кодексу чітко говорить, що рахуємо по курсу НБУ, встановленого на момент отримання доходу. З іншого боку, курс брати на момент отримання доходу в український банк чи отримання доходу на платіжну систему.
поки чіткої відповіді на це питання немає. Я прихильник особисто позиції, що курс беремо на момент отримання саме коштів на український банк, та як він обліковується в податковій як рахунок підприємця, і, звичайно, на перевірці в першу чергу будуть дивитися саме цей рахунок. Інше важливе питання – що ж з витратами на комісію та пересилку з платіжної системи до рахунку ФОП? Є багато консультацій податківців, де вони чітко стверджують, що комісія не може бути списана як витрата і включається в доходи ФОП. Тому чисто формально і комісія за пересилку з Революту чи Пайоніру мала б теж включатися в дохід ФОП. З іншого боку, документально побачити комісію за пересилку із Революту чи Пайоніру не так просто в умовах реальної податкової перевірки. Оскільки, якщо ми візьмемо комісію, яку знімає банк за внутрішній переказ всередині України, то зазвичай в призначенні платежу пишуть цю комісію і податково розуміє та знає. А при пересилці з іноземних фінансових організацій, звичайно, згадки про комісію в банківській виписці ніде не буде, тому і порахувати цю комісію при перевірці буде податківцям складно. Більше того, справді, податковій буде складно дізнатися, яку комісію ви платили на перекидку коштів, хоча давайте згадаємо автоматичний обмін податковою інформацією за угодою CRS. І Revolut, і Wise передають інформацію для обміну згідно стандартів CRS, як європейські платіжні системи. Україна вперше отримає інформацію за другу половину 2023 року вже в кінці 2024 року. Тому таким шляхом можуть дізнатися і про залишок на рахунку, і про суму комісії, яку ви потратили на перекази. Пайоніром ситуація трішки складніша. Якщо у вас є тільки рахунок Пайонір, який зареєстрований в Штатах, обмін податковою інформацією не відбувається по тій причині, що Штати не є учасниками угоди CRS. В них є своя угода FATCA, але за її умовами зараз лише Україна передає інформацію в Штати, Штати інформацію не видають, тобто односторонньо. З іншого боку, Pioneer також має і європейське представництво в Ірландії, яке видає платіжні карточки. І оскільки Ірландія є країною, що обмінюється даними по угоді CRS, є ризики, що саме по карточках Pioneer податково може дізнатися рух ваших коштів і витрати на комісію, і так далі. Проте, також під час дії воєнного стану були закладені певні специфічні правила щодо роботи нашої податкової з інформацією, яку вони отримують про іноземні рахунки та кошти на них згідно угоди про обмін податкової інформації. У нас є пункт 53.1.4 підрозділу 10 розділу 10 перехідних положень податкового кодексу, так досить складно, але тим не менше, в ньому вказано, що не вважається податковою інформацією дані, які можуть бути використані податківцям для стягнення податків на суму доходів до 250 тисяч доларів США, якщо на 31 грудня конкретного року діє воєнний стан. І тут якраз найбільш цікава розв'язка. Допустимо, податківці отримали інформацію, що у вас менше, ніж 250 тисяч доларів на іноземних рахунках, і по пункту, якщо діє воєнний стан, вони не можуть нічого з цим зробити і стягувати з цього податки вони не можуть. Тобто фактично безсилі. Хочу також декілька слів згадати і про PayPal, який в гуманітарних цілях запрацював з весни 2022 року в Україні. ФОПи могли під'єднати свою ключ-карту до PayPal в перші два тижні роботи сервісу. Далі цю можливість приєднати ключ-карту ФОП відключили, але хто встиг приєднатися, той досі може користуватися. Ну, наприклад, я під'єднав ключ-карту ФОП до PayPal буквально в перші дні старту, і в мене досі вона працює, та платежі з PayPal зараховує абсолютно безпроблемно ФОП. Тому хто встиг, той встиг. І поточне роз'яснення податківців говорить наступну ситуацію. Якщо кошти з іноземної фінансової організації в Україну ви можете зарахувати, тоді можете користуватися цими системами і платити податок як єдинник. Якщо ж ви не зможете зарахувати з PayPal на ключ-карту гроші, то і декларувати по PayPal як ФОП не зможете, а виключно зможете декларувати як фізична особа і платити 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на наступне моє відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.